Вже з 1 січня субсидії почнуть монетизувати. Уряд розробив систему, за якою українці отримуватимуть гроші на сплату комуналки. Щоправда, їх переказуватимуть на окремий банківський рахунок субсидіанта у Держбанку. З 1 січня живі гроші надходитимуть тим, хто вперше звертається за допомогою. З 1 травня кошти дадуть тим, хто користується допомогою у літній період. Це майже 3 мільйони домогосподарств. А з 1 жовтня запрацює повномасштабна монетизація, коли кожен, хто має житлову субсидію чи пільгу, отримуватиме їх готівкою. Це приблизно ще 4 мільйони родин. Ці гроші можна буде витрачати лише на газ, тепло, електроенергію і воду. Якщо ж родина заощадить за опалювальний сезон, то залишок коштів можна використовувати на свій розсуд.